партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Привіт, в ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні ведучий я, Максим Мукомела. 17 травня у 1916 році в Англії вперше у світі здійснили перехід на літній час. Ми ж у час прийдешній теж плавно переходимо у літо. Не вірите? Подивіться прогноз погоди. Доброго дня, мене звати Олеся. Прогноз погоди на 17 травня. По області – мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі та вранці – слабкий туман. Вітер південно-східний, вночі 3-8, вдень 7-12 метрів за секунду. Пориви до 15-20 метрів. Температура повітря вночі 9-14, вдень 22-27 градусів тепла. Дякую, бажаю вам гарного дня. Доброго дня. Мене звати Надя. Прогноз погоди на 17 травня. По місту – мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці – слабкий туман. Вітер південно-східний, вночі 3-8, вдень 7-12 метрів за секунду. Пориви 15-20 метрів. Температура повітря вночі 11-13 тепла. Вдень 23-25 градусів тепла. І привіт всім! Травень справедливо називають найзеленішим місяцем у році, а зелений, як відомо, це колір позитиву. Моя порада – щодня дивитися провінційні вісті. У нас там зелені заставки і декорації. Побачимось! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.